Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Від початку Великої війни на фронт йдуть люди різних професій, далеких від військової справи. Серед них – дніпровський актор театру та кіно Яків Ткаченко. Він все життя присвятив мистецтву, а з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до глав 128-ї бригади ТРО. Сьогодні Яків в гостях у студії. Пане Якове, рада вас вітати. Добрий вечір. Доброго вечора. Чомусь одразу забула запитати, от який саме позивний у війську за вами закріпився. Можу припустити, що, можливо, це була одна із ролей, яку ви зіграли в кіно чи театрі. Ні, з позивним це було дуже просто і дуже легко, коли мої вже побратими на той момент, з якими я потім пішов на фронт, коли вони дізналися, що я актор, вони просто мене назвали артист. Тобто у мене ніхто не питав навіть, який позивний я там собі виберу. Хоча хлопці були такі, що вони самі собі вибирали позивні. Тобто мене відразу назвали артист. Артист, актор Яків Ткаченко у своєму житті прожив багато ролей. А чи думали взагалі, чи могли собі уявити, що колись доведеться змінити професію? Ніколи не думав, на щастя, того часу. Завжди хотів займатися акторською професією, там, можливо, в майбутньому режисурою. Ніколи не думав і не було навіть в голові думки, що почнеться така велика війна. Розкажіть, Якове, як для вас почалася війна? Це до того, 23 лютого, так сталося, що в мене перше було засідання по розлученню. І, скажімо так, не те, щоб там згоря колишня дружина не прийшла, і я трішечки дозволив собі алкоголю. І всю ніч не спав. І коли я зранку почув над головою, тобто над домом, пролітаючу ракету, і потім сусідка мені сказала, що почалася війна, я спочатку не повірив, але потім з часом до мене вже дійшло, що дійсно це все почалось. Тобто це був спочатку неприйняття, як це може тоді бути. Тоді ви вирішили вступити до 128-ї бригади, так? Я думав так, да, я прийняв рішення піти у військо, але свого часу я не служив, тобто військового досвіду у мене не було. Строкову службу не проходив? Ні, я не служив. І я в якийсь день побачив велику чергу. Там біля входу в адміністрації, там де був штаб, дізнався, що там приймають в ТРО, тобто добровольців. Став чергу, записався, через деякий час мені прийшла смс-ка, що нас збирають. І так я потрапив у військо. В перші дні, в перші місяці війни ви тренувалися на території області, так? Готувалися зустрічати ворога? Так, мети такої не було, бо ТРО, в принципі, по своїм канонам, да, це територіальна оборона того міста, звідки людей набирають. Тобто, на той момент, на початок війни великої, ніхто не знав, наскільки швидко ворог буде саме під Дніпром. Тому плани були саме по Дніпру, захист Дніпра. Потім згодом, коли ми всі зрозуміли, що окупанти не дійдуть до Дніпра. Не дійдуть, да, вже були події під Києвом, вже була Буча. Тоді якось було легше, і нас стали відправляти потрішки далі, але по області. Тобто ми спочатку були на межі Донецької і Запорізької області, потім взагалі дуже близько до Донецької, а потім в один день нам прийшов наказ, що ми все ж таки висуваємося на нуль. Власне, на знімальному майданчику вам доводилося проживати життя багатьох людей, ролі яких ви грали. А от чи відразу вдалося вжитися в роль, не знаю, чи можна так говорити, військового? Наскільки це складно було, легко особисто для вас? Насправді, мої, скажімо так, колеги по службі, деякі не вірили мені, що я вперше зустрічаюся зі зброєю, тобто з військом. Я не служив в армії, я цього не знаю. Всі чомусь думали, що я десь вже служив, і так, судячи за віком моїм, пішли вже чутки у нас серед наших солдатів, що все ж таки артист, це мій позивний, десь служив і, скоріш за все, десь в Чечні.
Тобто і досвід у нього є, і він все знає. Але мені було просто легко, тому що в акторській професії головне професії – це обставини. Тобто ти їх опановуєш, і потім ти живеш цими обставинами. Тобто ти граєш роль, ти граєш свою роль, але в житті проживаєш її. Проте от певний досвід у вас є. У фільмі «Червоний», зокрема, ви наскільки фахово вправлялися з радянською зброєю, що от збоку це виглядало, ніби ви з нею на ти. Тому що, в принципі, радянська зброя, тим паче там на ті часи, це ще Другої світової війни, вона дуже проста, і з нею вправлятися це не так складно. Я потім зіткнувся вже у війську теж з екземплярами тої ж радянської зброї. Наприклад, мій перший кулемет, він був 42-го року випуску. І це був кулемет такий з диском, який просто ветеран. І зброя насправді це дуже складна радянська, потім калашникові. І було легко справлятися зі зброєю з самого початку. Власне, коли потрапили вже на нулі під вугледар, так? Розкажіть, що відчули тоді, яким був той перший день? По-перше, ми пішки висувалися на ці позиції вночі. Там була трішки така незрозумілість, куди йти, тому що сказали йти в один, на одну точку. Виявилося, що нас просто висадили раніше, і ми про це не знали. І ми йшли майже всю ніч до своїх позицій. Було незвично, тому що майже з першого дня нас стали накривати всім. Тобто, починаючи від мінометів, закінчуючи там літаками, вертольотами, артилерією. Тобто, стріляло по нам все. І ми перші дні просто виживали, скажімо так, під землею. І саме тоді, наскільки мені відомо, ви отримали поранення. Це було трішки пізніше. Був такий один із перших наших боїв. Теж до того була артпідготовка десь з півгодини зранку. Коли я вийшов з бліндажа, у мене весь бліндаж горів, я його став спочатку засипати, і потім я почув перші постріли. Виявилося, що група ДРГ ворога пройшла наші позиції спостерігачів, тобто боком. Хитрістю обійшла. І вже була майже впритул на наших позиціях, і от ми стали відбиватися тоді. Це був такий перший серйозний бій. Яке поранення? Наскільки серйозним воно було? На той момент, коли я його отримав, в принципі, я ні про що не думав. Я знав, що головне, що я живий, що в мене важливі органи не пробиті, а там все інше це. До ефіру ви говорили, що ви могли втратити голос. Чого побоювалися лікарі найбільше? Це було вже в Дніпрі, коли евакуацію мене вивезли з позиції. Довго вони думали, що робити, як робити операцію, тому що уламок від кулі попав саме там, де зв'язки. І вони не знали, наосліп його діставати, це було дуже небезпечно. Потім вони вирішили дуже оригінально примінити магніт, тобто магнітом вони його підтягнули, і все було добре. Слава Богу, лікарі, суперпрофесіонали, дай їм Боже здоров'я. Якове, чи були на фронті моменти, чи, можливо, після поранення, коли ви пошкодували, що вирішили піти у військо? Насправді, такий момент один був, але не те, щоб пошкодував. Це коли після першого поранення я повертався до своїх, і от в Дніпрі, на вокзалі, в той момент, коли вже зараз я сідаю в маршрутку, від'їжджаю в бік Донецької області, була така думка, куди я їду. Мене вже поранили, там, мене можуть і вбити, і все інше. А потім, якось я її відігнав. Навіть такий маленький був страх за себе, тому що до того ти вже отримав поранення, ти знаєш, що це таке. Тобто це, м'яко. І все ж знову повернулися на фронт, тому що ті ж позиції. Там були мої хлопці, і не повернутися до них, це якось не по-людськи було.
Скажіть, а от чи були у 128-й бригаді серед ваших побратимів ще творчі люди? Можливо, музиканти, актори? Да, в батальйоні було декілька. Мій давній знайомий, так сталося. Наша дружба почалася ще з аматорського театру. От він там опинився. У нього теж був позивний, правда, не артист, а актер. У нього більш конкретніше він собі взяв. І ще один був військовослужбовець, який колись працював в театрі опери та балету. Теж, по-моєму, позивний артист. Нас навіть двоє було. І от знаєте, що дивує, що тут другу армію в світі зупиняють вчорашні актори, артисти, музиканти, вчителі. Проти цвіту української нації воюють мобіки, зеки, бомжі. От ви особисто задумувалися, за що вони йдуть помирати, за що вони отримують поранення? Ну, ми це зрозуміли трошки пізніше, коли взяли першого полоненого. Гроші, єдине, що їх веде, тільки гроші. Тобто ніякої ідеології у них нема абсолютно. Ні у тих, хто вже давно живе з 14-го року і воює проти нас, там з Донецької чи з Луганської області, ні тих, хто приїжджає взагалі з таких там далі, скажімо так, Росії, що, в принципі, вони і до того і не знали, де Україна знаходиться. Тобто гроші для них – це єдина мотивація? Тільки гроші, так, їх ведуть тільки гроші. От і все. І повертаючись до творчості, знаєте, про що хотіла запитати, коли актори з різних причин на якийсь час йдуть зі сцени, йдуть зі знімального майданчика, вони починають сумувати за тим, що робили, вони сумують за камерами, за софітами, за глядачами, за відгуками. От у вас, Якове, було щось подібне, адже ви більше, ніж на рік, так, випали з більше, професії? Більше, да, більше на рік. Був момент... Ну, він ще був, правда, перед тим, як я у війська попав, але вже війна почалася. Я довго чекав прем'єру «Довбуша». От. Але через коронавірус її там декілька разів відкладали. От. І вже була назначена прем'єра трошки пізніше, ну, я зараз наразі не пам'ятаю, ну, чи в березні 22-го року. От я чекав цю прем'єру. Почалася війна. Прем'єру відклали. Вже будучи у війську, у мене була така думка, що, в принципі, я можу і не побачити вже цього фільму. От. Але так сталося, що мене звільнили. От. Я приїхав, я був на прем'єрі і до прем'єрному показі в Києві, зустрівся з усіма і в Дніпрі. Якщо вже заговорили про фільм «Довбуш», ви зіграли роль опришка Сабата, так? Наставника, так, головних героїв Олекси та Івана. От як працювалося в екстремальних умовах Карпати? Я чула, що ви тоді подолали ось цю боязнь висоти. Да, через силу, тому що було це треба. Ну, це, як так сказати, не страх висоти, скоріше, а тяжіння. Тобто, ну, спочатку, коли ти знизу дивишся на те брівно, яке там валяється, ну, в принципі, нічого страшного нема. Коли ти підіймаєшся туди наверх і зверху вже дивишся, тобі треба перейти. Да, це дуже страшно, але, ну, якось я пересилив свій страх і не один раз, тому що це було багато дублів, переходив туди-сюди. От чим особисто цей фільм для вас є знаковим, важливим у вашій творчій кар'єрі? Ну, по-перше, режисер, який знімав, Лесь Санін, я дуже хотів, я коли вже його знав, що він є в Україні, що він ставить, що він знімає, я дуже хотів з ним попрацювати. От, і так сталося, що він мене позвав, і навіть була така історія, мене затвердили без проб. Тобто прислали матеріал, я його прочитав, мене кастинг-директор, знову-таки це Алла Самоленко, запитала, ну що там, тобі подобається? Я відписався, просто бімба. І все, і була тиша десь на тиждень, може два. Я вже не витримав, почав її відписувати, ну так... А до чого взагалі мені було це кидати, цей матеріал? І тут вона мені відповіла, що вона вибачилась, що вона забула, сказала, тебе вже затверджували. Це був перший мій такий досвід, що без проб затверджували в кіно. Але
Я думав, що я там якийсь особливий, коли нас Лесь Санін позвав в Київ, щоб познайомитися з усіма ще до зйомок. Виявилося, що в принципі майже всі актори так же були затверджені без проб. Тобто він дуже довіряв кастинг-директору, бачив наші матеріали, які, в чому ми знімалися, наші роботи до Довбуша, і він вирішив зробити таку роботу. Якове, а от у яку свою роль в кіно ви найбільше закохалися і чому? Ну, це, мабуть, Славік з Припутнів, тому що, ну, по-перше, я тоді познайомився з дуже цікавим режисером Аркадієм Непетелюком, а потім сам матеріал був дуже цікавий. Це був такий для мене перший досвід більш-менш такої головної ролі, тобто, ну, це не головна роль, це роль другого плану, але, ну от і сам матеріал цікавий, там, де ми знімалися в тих краєвидах, це теж був досвід. Ну, скажімо так, що це, да, Славік. Славік, фільм «Припутні» Аркадія Непетелюка. І повертаючись до теми вашого бойового шляху у війську, ви звільнилися з війська за сімейними обставинами, наскільки мені відомо. Так, поки я був у війську, сталося так, що мама моя отримала офіційно статус інваліда. Тобто вона і до того, ще до початку війни, вона роки 3 чи 4 не виходила вже з квартири. Ну, тобто там у неї проблеми були з суглобами. Ну, от. І треба було зробити її операцію, щоб їй стало легше. Тобто ви єдиний син у мами? Правда? Я єдиний взагалі. Тобто у мене родичів, крім мами, в Дніпрі взагалі в Україні нема. І все ж, поки ви відновлювалися, поки доглядали за мамою, знаю, що ви встигли знятися в кіно, отримали роль у серіалі «Перевізниця». Яку саме? І от які перші враження після такої тривалої перегляду? Після фронту? Так, так. Да, ну, це було дивно попасти від одних обставин зовсім в інші, але ну, якось я дуже швидко, мабуть, це мій акторський досвід, коли ти швидко пристосовуєшся до обставин. Мені було дуже легко і працювати, і я дякую всім тим, хто був на майданчику, які розуміли, що я тільки повернувся, тому що відношення до мене було таке трішки обережне. Коли зможемо побачити серіал і чому ви рекомендуєте його подивитися українським глядачам? Серіал вийде на каналі СТБ буквально наступного тижня. Саме чому? Ну, от я був на предпрем'єрному показі в Києві, я побачив перші три серії. Ну, по-перше, таких серіалів такої якості в Україні ще не було. Це по-перше. По-друге, він дуже актуальний, тому що тема якраз сучасна, сьогоднішня. Тобто це війна. Да, він важкий, це не розваги, це не весілля, але, ну, розвага розвагою, треба інколи задумуватися, що відбувається у нас в країні. Ну і не можу не запитати, акторська кар'єра чи повернення до війська, які маєте плани? В принципі, ну, наразі я займаюся своїм здоров'ям, тобто треба підлікуватися. І, в принципі, я маю такий намір повернутися до своїх, до війська. Дякую вам, пане Якове, за цю розмову, але ще хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Якщо не заперечуєте, починаємо. Будь ласка. Зазвичай в кіно ви граєте суворих, сильних, безкомпромісних, а інколи навіть жорстоких чоловіків. А от в реальному житті ви схожі на своїх героїв? Ну, скажімо так, в чомусь так, в чомусь схожі, тому що мої персонажі – це частина мене, але ну, в житті те, що робить мої персонажі на екрані, я просто би цього би не робив. У вас є два сини. Чи хотіли би ви, щоб вони стали акторами, чи хотіли би, щоб пішли вашими стопами? Я хотів би, щоб вони вибрали собі професію, в якій вони будуть вільними. А яка це буде професія? Щоб лежало до душі в першу чергу. Так, так. Ну, є така приказка, що якщо ти вибереш собі професію, яка тобі подобається, яку ти любиш, ти не будеш працювати жодного дня.
А ким ви мріяли стати у дитинстві? В дитинстві я мріяв стати лікарем, тому що моя мама лікар з великим стажем, лікар-терапевт, і вся бібліотека була медична література. От, але випадково я потрапив в кінці школи, там, я не пам'ятаю, в 9 класі я був, в аматорський театр. Ну, це все мене захопило, і вже після закінчення школи у мене вже вибору не було, як іти просто в театральний. Можливо, роль лікаря у вас ще попереду, чи вже була? Лікаря ні, не була. Можливо, можливо. А от якби ви була нагода опанувати ще одну професію, яку б обрали і чому? Ну, по-перше, ще одна професія в мене є – творча режисер. Тобто я закінчив ще факультет режисури в інституті Карпенко-Карого. Ну, я різними професіями займався. Перед тим, між тим, як я працював в театрах наших дніпровських, ну, наприклад, я працював в ритуальному агентстві. Якове, ще таке питання. От ви можете легко вжитися у будь-яку роль, принаймні досвіду з того, що ви розповідаєте, вам вистачає. А от чи доводилося цим користуватися у повсякденному житті? Можливо, викрутитися з якоїсь, знаєте, такої екстремальної нетипової ситуації, чи над кимось покипкувати, наприклад? Ну, в принципі, да, в житті це допомагає, тому що ти дуже швидко, обставини міняються, і ти дуже швидко на них реагуєш. Але щоб спеціально… Такий конкретний якийсь випадок не можете пригадати? Ні, щоб спеціально в житті це використовувати… Так. Ну, не граєте в житті, залишаєтеся собою. В житті абсолютно я не граю, тобто в житті я той, хто є. Ну, грають виключно на сцені чи в кадрі в кіно. А скажіть, от на вашу думку, чи на часі зараз знімати українське кіно, коли всі допомагають ЗСУ? Ну, моя власна думка, що в принципі зараз такий час і такий момент на фронті, всі знають, що зараз відбувається. Взагалі момент дуже переламний. Ми стоїмо перед вибором, чи ми виграємо, чи ми програємо. І тут я кажу, це дуже серйозно, я знаю про що і знаю ситуацію на фронті. І я думаю, що все ж таки всі державні кошти, які виділяються будь-куди, їх треба виділяти на фронт, на Збройні Сили. А от яким і про що має бути українське кіно, на вашу думку, після нашої перемоги? От я думав якраз над цим питанням ще на війні. Я думав, що от буде перемога і які фільми будуть у нас. Знаєте, я так скажу, навіть якщо будуть фільми і про війну, а вони будуть, 100% я в цьому впевнений, але все ж таки хотілося, щоб основна тема була в цих фільмах – це мир. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякую вам, Якове, за цю розмову, за вашу позицію, за це інтерв'ю. Дякую, що запросили. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був дніпровський актор театру та кіно Яків Ткаченко, ветеран 128-ї бригади ТРО Дніпра. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.